Писанкуючи, усі майстрині поєднані таїнством промислу і схожі як одна – схилені голівки, щиро зацікавлені очі, меткі рухи та бажання душевної відради. А маленьких криворізьких споглядачів, які прийшли сьогодні відвідати виставку писанкарок на канікулах, об'єднало бажання, поринувши у світ народного мистецтва, дізнатися про писанкарство – цю невичерпну царину української духовності. На виставці свої роботи представило писанкарське тріо «Криворіжжя» – Світлана Черв'якова, Світлана Литовська та Наталя Войтенко. Побутує думка, що Криворіг – це русифікований край, а значить немає своєї писанки. Але це хибне твердження. Це катеринославська писанка, писалась вона на Дніпрянщині, Катеринославщині, тобто наша криворізька, таке входить в регіон наш. От, більш такі рослинні кольори, яркі, півонії, ось такі зірки, називається торчкова зірка, теж на добру, на злагоду, кольори, життя, любов. Мистецтво писанкарства одне, утім техніки різні. У кожної з криворізького тріо писанкарок є своя техніка, яка найбільше до серця. Приміром, Світлана Черв'якова, учасниця міжнародних виставок, писанкарська колекція якої нараховує близько 500 рукотворів, кохається у петриківському писанкарстві, бо розпочинала вона саме з петриківського розпису. Я сама з Западної України, з Тернопільщини. І в мене дуже багато і часто бачила, як пишуться писанки. Тому цим до цього я серйозно не відносилась, бо для мене писанка було як саме свято. Воно відносилось до свята. Тому я до мистецтва раніше до нього не відносилась. І я цим не займалася. Сама я майстер по петриківському розпису. А писанка мене заворожила тим, що дійсно писалася вона, коли вже всі розходилися, вже було пізно, жінки сідали і писали ці писанки перед святом. Это метод травления. Берется белое яйцо, наносится специальным, писачок называется, или писальце, чекистка еще называют, наносится воск, греется, наносится. И потом, когда он уже нанесся, под воском не вытравливается. Ложится в кислоту. И потом мы его смываем, смываем воск теплой водичкой, и получается, проявляется рисунок. А Світлана Литовська писанкує в традиційних техніках. За словами майстринь, Світлана Литовська – їхня велика натхненниця. Дитячі серця найвразливіші. Вони вбирають в себе все прекрасне, що є в цьому світі, продовжуючи життя українського народного мистецтва. Писанкарство не винято. Ця виставка для того, щоб діти розуміли джерела народні, джерела духовності, джерела естетики. Яйце у своєму сенсі – це символ життя, символ землі. У цій кімнаті дуже багато писанок та таке відчуття, мов би, ти зарядився дуже великою українською енергією. Мені сподобалось, тому що в мене мама колись писала писанки. І нам колись ще на класному часі розповідали про писанки, нам дуже сподобалось. Писанка – це світ. Добрий, глибокий та духовний. Щоб дітлахи могли пізнати його більше, майстриня Наталя Войтенко випустила друком книжку «Розфарбуй писанку», де юні писанкарі зможуть не тільки проявити себе, а й пізнати світ писанкарської символіки. Книжку було представлено на виставці.